Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Страшні хвороби, які вирують і зараз забирають життя багатьох людей. Як захистити себе та своїх близьких? Саме з цим питанням звертаємось до лікарки, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Олена Агафонова, доцентка кафедри педіатрії та медичної генетики Дніпропетровського державного медичного університету. Дуже раді вас бачити, пані Олено. Тож, з приводу захисту себе, то ми сьогодні якраз звертаємо увагу на імунізацію. Це питання піднімалося як сьогодні, так і багато років тому що про імунізацію говорить увесь світ. Отож, імунізація, наскільки вона зараз необхідна, як вона себе виправдала і для чого вона потрібна кожній людині? Доброго дня. Дуже приємно мені бути тут і розповідати про вакцинацію, бо, на жаль, у нашій країні зараз антивакцинальний рух, він більш розвитий, ніж вакцинальний. Бо батьки, які вакцинують дитину, або люди, які самі вакцинуються, вони вакцинувалися, вони живуть спокійно. А ті, які проти і не вакцинуються, вони, ну, як бажають виправдатися чи що. І вони досить багато кажуть, дуже такого недоброго і неправдивого про вакцинацію. Насамперед, вакцинація – це одне з досягнень людства, яке покращило і подовшило життя людини. Є тільки три таких значних відкриття – це антибіотики, це гормони і це вакцинація, яка дійсно переворот зробила у медицині, якийсь час так, і подовшила життя людини. І за даними ВОЗ, щорічно 2-3 мільйони дитячих життів рятуються цією вакцинацією. Ну, на жаль, може на жаль, а може це на добре, ми забули про такі страшні хвороби, як дифтерія, про які наші бабусі, батьки, мабуть, вже не знали наші, а бабусі вже знали, ще знали, що таке дифтерія тяжка, що таке поліоміеліт, і ми не знаємо. Батьки, ці молоді, вони не бачать наслідків цих важких хвороб, і тому, мабуть, вони не розуміють, як потрібна вакцинація. Ми сьогодні розберемося, пані Олено, справді, з вакцинами, з тим, для чого їх треба робити, як саме вони діють на кожну людину, на дитину, на маленький вік цієї дитини, тому що, справді, вакцини приходяться переважно до року, і батьки, які розуміють, що це необхідність, вони, звичайно, їх роблять. Якщо ні, то теж, чому саме? Вони так вважають. І тут дуже цікава думка. Можливо, є статистика, так, є смертності, наприклад, невисока, але вона є, наприклад, і вона лякає молодих батьків. Може, так? Може бути. От як ви думаєте, пані Олено, чому от виникають ось такі питання? Ну, я думаю, що ці питання виникають от якраз за рахунок того, що у нас антипрививочний рух, він більш такий розвитий, і лікарі, насамперед лікарі повинні розповідати батькам і казати їм, насамперед лікарі, яким батьки довіряють. Це дуже важливо, бо батьки повинні вірити лікарю, який каже їм про вакцинацію. А це все почалося, мабуть, з 2000-х, ще з 90-х років, коли у 90-ті роки було таке, якщо батьки відмовлялися від вакцинації, ну, не хочуть, то і не треба, а у Радянському Союзі була вимога 100% вакцинації, і лікарі за це, вони билися, просто билися за це. А потім 2000-ні роки це продовжилось, і, може, пам'ятаєте, у 2008 році було наголошено, що дитина у учень старших класів помер від вакцини, від краснухи, по-моєму, йому робили. Але потім було вже доказано, що вакцина була там зовсім не при чому. Але от з цього часу почався такий мощний, дуже мощний, дуже такий антипрививочний, антивакцинальний рух. І, ну, може, це якийсь недогляд лікарів. Треба було розповідати, роз'ясняти батькам. Ну, і з цією ситуацією так. Обов'язково треба було розібратися, що ж там саме стало причиною, і з'ясувати дійсні наслідки, що могло привести. Якщо ми вже так зараз говоримо про ті наслідки, так, то якими вони можуть бути найгіршими? Ну, у будь-якому випадку, якщо людина вакцинується, а їй, можливо, за якимись показниками не можна було цього робити. Ну, я хочу вам сказати, що
що це зараз зветься несприятлива подія під час вакцинації, а не ускладнення, як кажуть. І я вже багато років, на щастя, не бачу таких наслідків, не бачу. Можуть бути якісь місцеві, несистемні, тобто це підвищення температури. Ну, хочу сказати, що також лікарі повинні роз'ясняти. Насамперед, ну, є така вакцина, яка зветься КПК, це кір, паротит, краснуха, і ця вакцина, вона дає температуру на 7-11 добу після вакцинації, це нормально. І батьки повинні про це знати, і вони знають, що вони дадуть жарознижуючий препарат, і температура нормалізується, і все. Це, це єдине, це не повинно лякати. І це не лякає їх, коли лікар поясняє, що таке може бути. Місцеві під час від часу ми бачимо такі місцеві реакції. Це почервоніння шкіри, може деяка припухлість у місці, де зроблено було щеплення. І теж потрібно роз'ясняти, що є вакцини, які є такими реактогенними. Це насамперед правець, дифтерія. І може бути таке, і дуже швидко це минає, і можна призначити мазь, ну, тобто готуватися, якщо готуватися, так, ну так, як, морально в першу чергу, так, і знати, що і, це буде. Так, як у усіх зараз, я сподіваюся, що у всіх лікарнях є такий, такий листок для батьків, де все це прилічено і все вказано, що вони повинні робити, якщо є така, якесь случився, трапився такий випадок. А ще я хочу сказати, що насамперед багато дітей роблять вакцинацію, щеплення. І коли трапляється якась хвороба, а дуже часто після 2-3 місячного року віку проявляються перші симптоми, і батьки пов'язують це з вакцинацією, бо вакцинація теж починається у роддомі, ну, а друге щеплення у 2 місяці. І пов'язувати зі щепленнями розвиток багатьох хвороб, це те ж саме, що пов'язувати це з їжею або питтям. Ми все п'ємо, і тому ми хворіємо. Так, здається. Я хочу маленький випадок. До мене приходила мати з дворічною дитиною, 2,5 ручки було. І в дитини був діабет, цукровий діабет. Але дитина не була щеплена. Вона не щеплена була ні в роддомі, ні після роддому. І я кажу мамі, а якщо б ви робили щеплення, ви б сказали, що це привід, це причина діабету? Ну, так. Так би сказала. І багато таких випадків, коли діти не щеплені, і вони мають ті захворювання, які лякають батьків, щоб не робити щеплення. Пані Олено, якщо людина вже готова до щеплень, так, вона їх зробила собі, вона зробила своїй дитині, наприклад, і вона розуміє усі наслідки, так? Ну, це через деякий час. Треба повторювати ті ж самі щеплення, для того, щоб закріпити ефект. Чи досить того, що було зроблено, наприклад, там до року. Ну, є, звісно, ми знаємо, що там 12 років, є ще там 14, ну, тобто є ще інші. Є. А кожні 10 років треба робити щеплення, щоб цей імунітет підкріпити щось. Ми маємо імунологічну пам'ять, і клітини імунологічної пам'яті потребують оцього нагадування. Це щеплення раз в 10 років, це і є нагадування. І імунологи усі пишуть, що кожні 10 років до 60 років. До 60 потім, навіть? Ну, я, наприклад, зробила собі щеплення, може, останнє, я не знаю, на 10 років дифтерія, правець, коклюш, і кашлюк. І я вважаю, що це дуже важливо зараз, особливо кашлюк, бо ми мали епідемію кашлюка десь 2 роки тому, була така велика захворюваність, і для дітей це... я не знаю, як для дітей, але для дорослих це теж дуже погано, якщо ти хворієш. А як дорослі люди, от ви як перенесли щеплення? Ніяк. Я згадала, що я зробила щеплення, коли, думаю, щось трохи в мене тут, щось не те з плечем.
і все. І все пройшло. Ну, от бачите, як коли людина розуміє наслідки, коли вона знає, що може бути з нею, ну, мало дорослих людей через деякий час, там, ну, не знаю, в 50 років, там, чи в 40 пригадають, чи в 60 навіть пригадають про те, що їм треба робити було щеплення. От я думаю, що для цього є сімейний лікар, який повинен за цим слідкувати. Але основні щеплення ми робимо дітям, починаючи з роддому, коли перше проти туберкульозу щеплення робиться, а потім вже 2 місяці, 4 в нас є календар щеплень, обов'язкових щеплень, і вакцини для цих щеплень є безкоштовними у поліклініці. Ну, тут є ще завжди питання задають, які вакцини. Так, у поліклініці це індійська вакцина, а якщо ви хочете прививатися, прищеплюватися бельгійською або французькою, це приватні клініки. Можна купити. Ну, вони ж все одно купити. Є. І так, вони є в аптеці, і ви можете її, батьки можуть її купити і зробити щеплення у свого лікаря, але своєю вакциною. Там тільки треба дуже-дуже сумлінно виконувати всі вимоги до температурного режиму. Ну, лікар скаже, як це робити, і можна зробити так. У деяких клініках вже є теж вибір, окрім безкоштовної вакцини, є ще і такі, які можна придбати і зробити так само на місці. Ну, так. Є ще такі варіанти. Вони там зберігаються в належних умовах. Є, і так, в належних умовах. І я знаю, що навпаки, деякі приватні клініки, які підписали договір з НСЗУ, і вони мають безкоштовні. Ну, але ті ж безкоштовні, як і в поліклініці. Угу. А як ви думаєте, якими краще скористатися? Можливо, якісь очищені краще, чи якісь підходять більше, от, на ваш погляд? Може, з досвідом, ви знаєте? Ну, з досвідом, це тільки з досвідом. Вони всі гарні, хоч вона індійська, хоч вона бельгійська, хоч вона французька. Але бельгійська, звісно, і французька, вони більш очищені. Це не цільноклітинні вакцини, це частина тільки клітинки, і вони мають менше у цих несприятливих реакцій, про які я казала. Тобто ті місцеві, це підвищення температури, але це не значить, що всі індійські вакцини теж от проходять з цими наслідками. Ні. Частина дітей не відчуває, що вони зробили. У частини є такі такі події відбуваються. Але імунітет формується добрий. Якщо ви зробили індійську вакцину, якщо ви зробили бельгійську або французьку, і якихось таких великих наслідків, драматичних наслідків не буде. Угу. З приводу вакцини від ковід. Вже про це багато говорять зараз, і це вже така тема номер один, питання, яке хвилює усіх. Тому що захиститись потрібно, а захиститись як, ми ще досі не знаємо. Отож, з приводу цієї вакцини, трошечки, можливо, ви розкажете взагалі ваше ставлення. Чи потрібна вона, як жити зараз, чи треба прищеплюватись, якою саме і так далі. Будь ласка. Ну, що прищеплюватись треба, це однозначно. Це однозначно, бо від інфекційних хвороб і від ковіду є тільки один захист – це щеплення, це вакцинація. Це дуже таке складне питання, і я, наприклад, не маю на нього такої однозначної відповіді, бо ми не маємо ще досвіду. Це по-перше. По-друге, ну, слід зазначити, що я дитячий лікар, а ми не вакцинуємо дітей до 18 років. Від ковіду не вакцинуємо. Ну, по-перше, немає досвіду. Не тому, що це не треба, це буде треба. Ми не маємо досвіду. Це по-перше. По-друге, відклали надбання цього досвіду, бо діти переносять цю інфекцію легко. На щастя, їм на щастя, не потрібно. Так, це не життєво важливо, але вони є переносчиками, так, вони заражають, вони приносять цю інфекцію для дорослих. І потім, коли буде досвід, їх теж будуть вакцинувати. Але хочу сказати, що зараз на нашому ринку, на світовому ринку, є декілька вакцин, і вони різні за направленістю дії. Це таке окреме імунологічне питання, але ви ж розумієте, що це великі гроші, що та фірма, яка попит дуже великий на вакцини, і, звісно, зробить більше та фірма, яка більше продасть. Тому і війна є між фірмами, і тому дуже
так важко оцінити, де правда, а де така от війна за гроші, скажімо так. Ну, на нашому ринку ми маємо вакцину фірми AstraZeneca Oxford, це бельгійська фірма, яка розробила вакцину, але вона робиться у Індії, на індійській фабриці, при Індійському інституті вакцини сивороток. Ну, коли кажуть індійська, я можу відповісти на це питання так. В нас у Європі є декілька баз, декілька таких платформ для виробництва, не розробки, а виробництва вакцин. Фірма AstraZeneca ніколи не робила вакцини, вона не має своєї платформи, вона повинна була вибрати. З чого ми можемо вибирати? В нас є платформи Бельгія, Франція, Китай, Росія, Індія. Ну, до речі, Україна теж має у Харкові, ну, але ми не готові ще до, я так думаю, для такої роботи великої. І тому Бельгія, Франція, вони мають свої інтереси, вони будуть робити власні вакцини. І да, і ще я хочу сказати, що сьогодні я таку цифру почула, є у розробці 61 вакцина зараз у світі проти коронавірусу. Із них 13 вже на третьому етапі, це клінічні випробування. І ось ми маємо вже ті, які вже є у використанні нами. І, ну, Росія, я думаю, що Британія не схотіла цю платформу, Китай робить, і Росія робить свої власні вакцини такого ж напрямку, як AstraZeneca зробила, і Китай теж робить свою вакцину. Тому вони вибрали, мабуть, Індію, бо платформа така гарна, і крім того, ну, Індія – це був британська колонія, яка була британською колонією, мабуть, про це. І фірма сказала, що вони не будуть заробляти на цій вакцині, їм потрібен досвід. Досвід, який потім буде використовуватися у розробці протионкологічних препаратів. Так що це ще майбутнє. Так, це ще в майбутньому, можливо, ми дізнаємося більше, але ж кажуть, що вірус мутує, і як зараз з цією вакциною, невідомо. Ну, в цьому ще й проблема, тому що, ну, потрібно дві дози. Дві дози для вакцинації, і перший раз сказали, що AstraZeneca вакцина, це Covishield, вона буде робитися одного разу і потім через 3 тижні. А зараз кажуть про 90 днів. Це як робиться і Pfizer, і Moderna, і інші вакцини. І зараз виробники вакцини Pfizer кажуть, що, можливо, перша, друга через 90 днів, а через 6 місяців буде потрібна ще одна вакцинація. Тобто це дуже малий час був для розробки цієї вакцини, і можна сказати, що дякувати Богу, що без таких наслідків, що велика кількість. Треба не спішити. Ну, я так думаю, тому що, можливо, не знаю, хоча як бути, тут для кожного з нас. Я хочу сказати, що кожен сам потрібен це вирішувати, вакцинуватися треба, але, ну, треба подбати про себе, треба знати свій статус. Ну, я б, наприклад, зробила коагулограму, яка у вас згортуваність крові, бо ця вакцина, ну, я не бачила таких наслідків, але це не значить, що їх нема, про них було заявлено, що виникають часом мікротромби. Тому треба знати, чи ти схильний до цієї підвищеної згортуваності. Загальний аналіз крові. І ще б я зробила для себе. Я кажу, що це тільки для себе. Це не входить в план обстеження, бо будуть люди йти до лікарів і скажуть, що там Олена Олександрівна казала, зараз робіть нам це ще й безкоштовно. Ні, це така ініціатива. Але ж, як думаю, ви для себе порадите найкраще, для те, що себе, для так. усіх також і, підійде. І зробити хоча б швидкий тест на коронавірус. Тести є в аптеках, можна зробити. Чому? Я не знаю. Ну, наприклад, для інших хвороб це може бути таким, ну, несприятливим, якщо ти маєш грип і вакцинуєшся проти. Звичайно. Але я ще кажу, це останнє, що я хочу сказати, що цього року, ну, традиційно я ще прищеплююсь проти грипу. І я так думаю, що, може, це щеплення сприяло тому, що багато разів я вже була в такому дуже тісному контакті, я не бачила у себе симптомів якогось важкого перебігу, тобто ця вакцинація
теж підняло імунітет. Тож, трошки вона таки допомагає. Допомагає. Пані Олено, насправді ми сьогодні стільки всього розібрали, переглянули, скільки варіантів, але все одно для такої теми, мабуть, одного ефіру маловато буде, маловато. Так? Тому що так, дуже багато так. різних питань виникає і про наслідки, і про те, як себе готувати, і взагалі про ті варіанти, які є на сьогоднішній день, як їх обрати, але ж ми сьогодні змогли побачити і найголовніше – це з'ясувати, що саме вам підходить. Бо кожна людина індивідуальна, і тут треба спочатку дослідити свій організм, стан організму, так? З'ясувати, що все добре, все нормально, йдіть, робіть вакцини, але захистити себе потрібно обов'язково. Обов'язково, і тільки щеплення може, ну, може це не завжди повний захист від хвороби, але це гарантія того, що не буде важкої форми і не буде смерті. Так. А це дуже важливо. Звичайно, зараз. На сьогоднішній день це питання номер один. Я вам дуже дякую, пані Олено, що ви прийшли сьогодні до нашої студії і все це розповіли. І будемо сподіватися, що наступного разу трошки буде легша тема, тому що ми будемо знати вже, що робити, хоча б від такої страшної хвороби, як ковід, яка нас спіткала і вже тримає от стільки вже часу. Але будемо сподіватися на кращі результати. Я хочу сказати, що ми зараз не припиняли вакцинацію проти інших хвороб. У нас дуже активно це йде, бо ніхто не відміняв. В нас є дві хвороби зараз – коронавірус і не коронавірус. А треба пам'ятати, що існують і поліоміеліт, і дифтерія, і вакцинуватися проти них теж треба. Тому ну, я думаю, що преса і телебачення тут можуть зіграти дуже важливу роль у пропаганді і роз'ясненні. Звичайно, не забуваємо про себе, про стан свого здоров'я. Тож дякуємо вам і дякуємо ще обласному центру громадського здоров'я за підтримку у створенні нашої сьогоднішньої програми. Зустрінемось за декілька хвилин.